Інцидент між двома хлопцями трапився у п'ятницю 4 червня на вулиці Федорова у Луцьку. 15-річний підліток, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, наніс ножове тілесне ушкодження своєму товаришу, 21-річному лучанину. Чоловіка госпіталізували до відділення реанімації. Зловмисника одразу ж на місці події затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За цим фактом внесено на відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 121 Кримінального кодексу України йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Луцький міськрайонний суд обрав зловмиснику запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Досудове слідство триває.